Подвір'я за адресою Даля 1. Тут зібралися мешканці будинку, аби обговорити з представниками влади та керівництвом Миколаївської теплоелектроцентралі про перехід на індивідуальне опалення у квартирах, оскільки в будівлі відсутні лічильники на тепло. Серед них була Світлана Яковлєва. Жінка 10 років живе у цьому будинку. Говорить, коли буде відома точна вартість переходу на індивідуальне опалення, тоді прийматиме рішення. Зараз треба, щоб людей... Зараз потрібно, щоб людям зробили перерахунок. Я, наприклад, не звикла жити у борг. Це виходить, що мені треба відмовитись від усього, щоб платити за опалення. Мешканець будинку Євген Берстецький цікавиться, хто готуватиме проєкт та технічну документацію. Все це тільки на словах, общі фрази і ніякої фінансової, математичної перерахунку немає. Тому треба спочатку дивитись технічну документацію, а після приймати рішення. На зібранні був присутній заступник міського голови Дмитро Лазарєв. Говорить, перехід на індивідуальне опалення можливий лише у міжопалювальний період. Наша задача зараз – зібрати жильців активних, які пілотно... Наша задача зараз – зібрати активних мешканців, які пілотно з нами разом пройдуть цю всю процедуру. Тому що, по-перше, ми повинні вивчити економічну складову. Чи вигідно це буде вам? По-друге, логічну складову. Тобто, чи отримаєте ви якісне тепло в будинках, а не платіжку за тепло? Коли ми зрозуміємо фінансову складову, тобто скільки обійдуться місту і вам ці заходи, ми можемо зрозуміти, чим зможе допомогти місто. Місто однозначно буде брати участь у цьому процесі. І як на момент оформлення документів дозвільного характеру, так і в процесі встановлення усього обладнання. Залежно від тієї суми, яка потрібна на ваш будинок, ми будемо розуміти, це буде компенсація витрат, яку ви самі понесете, або це буде зворотна допомога. Заступник начальника управління житлово-комунального господарства Олександр Рєпін говорить, перейти на автономне опалення можна за умови, якщо 50% мешканців будинку вже перейшли або переходить увесь будинок. Потрібно це соціальне напруження, яке виникло у місті з платіжками, вирішувати. Якщо буде розуміння від ТЕЦ, проблем не буде, але ви отримаєте дозвільний документ на відключення. Крапка. Далі ви індивідуально йдете, тому ви вирішуєте питання самі. Теплопостачання до будинку «Далі-1» надає підприємство «Миколаївська теплоелектроцентраль». Заступник генерального директора зі збуту та енергонагляду підприємства Валерій Гальченко пояснює причини високих цін в платіжках абонентів, які мешкають у будинку без встановлених лічильників. Вийшла постанова 830, в якій було вказано... Вийшла 830-та постанова, у якій було вказано, що розрахунки у будинках, які не обладнані приладами комерційного обліку теплової енергії, проводити згідно методики 315. Це величина теплового навантаження. Методика виходить розрахункова. На сьогоднішній день Миколаївська ТЕЦ уклала договір з ліцензійною проєктною організацією, яка здійснює нам перерахунок фактичного теплового навантаження будинку. Організатором зібрання був мешканець будинку Максим Невінчаний. Розповідає, в платіжках за опалення мешканців будинку минулого року були високі ціни. Основна ідея цього нашого пілотного проєкту полягає у тому, щоб ми сьогодні напрацювали механізм, де будинок і мешканці, написавши заяву, сьогодні без хабарів, без будь-яких труднощів, без того, щоб ходити до чиновника і отримувати дозвіл на перехід на індивідуальне опалення, ми зробили наступне. Щоб сьогодні високого рівня чиновники з ТЕЦ, з мерії, з департаменту енергетики, з департаменту ЖКГ будуть тут і за заявою людей, щоб влада сьогодні забезпечила перехід на індивідуальне опалення. За словами Валерія Гальченка, у будинку проживають 80 абонентів. Нагадаємо, 12 січня на засіданні виконкому звернувся миколаївець Дмитро Фесина, аби там розглянули формування тарифів у Миколаївській ТЕЦ. Тоді близько 8 тисяч гривень вийшли платіжки за тепло на одного абонента. За словами Дмитра Лазарєва, у Миколаїві є 95 будинків, в яких відсутні лічильники на тепло. Олександр Хрес, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.